Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Давайте зробимо деякі висновки до першого розділу нашої монографії «Історія філософії в особистостях, міжманізмом та плюралізмом». Почнемо спочатку, а саме з назви першого розділу, в якому мова йде про давню та античну філософію. Давньою філософією прийнято називати філософські погляди, уявлення та вчення, які склалися в 7-4 століттях до нашої ери в Індії та Китаї. Антична філософія – це філософські погляди, уявлення та вчення мислителів стародавньої Греції та стародавнього Риму, 6-го до нашої ери, 3-го століття нашої ери. Різниця в термінах «давня» та «антична». Ці слова є словами-синонімами. І термін «античний» у перекладі з латинської мови саме і позначає давній, стародавній. Ще різниця полягає в тому, наголосі, якого дотримувалися в давньосхідній, індійській та китайській філософських школах, та античні. В античній філософії чи філософській традиції наголошувалося на логіці, розумі, понятті, а в давньосхідній філософії на ірраціональних, тобто надчуттєвих, надрозумових поглядах, уявленнях та вченнях. Мета монографії полягає в тому, щоб розглянути історію філософії, по-перше, через яскраві особистості, в творах яких найбільш глибоко, всебічно і послідовно розглядалися власне філософські проблеми стосовно першооснов, рушійних сил та найголовніших законів становлення і розвитку всього існуючого природи, і суспільства, і духовності. По-друге, ми включили в орбіту всесвітньо відомих філософів, також вітчизняних мислителів з часів до Київської Русі, власне Київської Русі, 8-15 століття, та періоду після Київської Русі, який продовжується і в наш час. Критерієм такої класифікації ми беремо проблему становлення і розвитку держави в Україні. По-третє, історію філософії ми розглядаємо, дотримуючись головним чином філософських критеріїв, коли говоримо про моністичну, дуалістичну, деїстичну, пантеїстичну та плюралістичну філософські школи, зважаючи на кількість та якість першооснов та рушійних сил розвитку всього існуючого. Головне полягає в тому, що серед видатних мислителів, зокрема, давньосхідної та античної доби, ми не знаходимо у чистому вигляді моністів, дуалістів, деїстів, пантеїстів та плюралістів. Справа в тому, що кожен мислитель прагнув істини, не турбуючись особливо про те, як його будуть називати нащадки – моністом, дуалістом, деїстом, пантеїстом чи плюралістом.
Тому цілком оправданою є назва монографії, в якій кожна особистість знаходиться між монізмом і плюралізмом у пошуку та розв'язанні філософських проблем. По-четверте, ми наголосили в монографії на тому, щоб упорядковано розглянути філософські аспекти онтології, гносеології, методології, антропології, соціології, аксіології та праксіології. Це дозволило більш рельєфно підкреслити, яким проблемам ті чи інші філософи надавали більше або менше уваги. По-п'яте, зауважимо, що роки життя деяких мислителів не мають чітких меж. Так, в різноманітних публікаціях є різні дати життя, скажімо, Піфагора. В одних випадках говориться про приблизно 530, приблизно 430 роки, в інших – про 580-500 роки до нашої ери. Народився Піфагор на острові Самосі. Стосовно античних авторів, мушу зазначити, що тут у більшості випадків не існує чіткої інформації. По-шосте, в галузі гносеології всі розглянуті давньосхідні та античні філософи дотримувалися здорового глузду, стояли на позиціях гностицизму, не заперечували пізнання. Інша справа, що дехто надавав більшого значення чуттєвому, а дехто логічному, розумовому пізнанню. Але глибокого розходження в наданні пріоритету чуттєвому чи розумовому пізнанню в цю добу не спостерігається. За винятком Елейської школи, зокрема Парменіда, який вважав, що буття пізнається виключно розумом. По-сьоме, методологічні позиції не були яскраво вираженими. Вони були вплетені в контекст всіх інших філософських проблем. Інакше кажучи, спеціальна методологія, як окрема сфера філософського знання, на нашу думку, не існувала в той час. По-восьме, проблема людини була найбільш привабливою. Цікаво, що філософи цю проблему ділили на два питання – А – походження та Б – сутність людини. Більшість мислителів вважала, що людина має природне походження. Переважної уваги давньосхідні та античні філософи надавали духовному аспекту людини. Тут виникає питання стосовно того, чому автори цієї доби звертали на духовний фактор в житті людини значно більшої уваги. Це пояснюється, можливо, тим, що фізичний аспект буття людини більш помітний і частіше за все страждає тіло від механічних та фізичних поранень, які треба невідкладно лікувати. Зрозуміло, що цей аспект буття людини був єпархією медицини. І філософам залишалося у цій ієрархії цінностей залишалась духовна сфера. Але важливо, що ще й інше, що є мислячою складовою людини – рука чи голова. Як відомо із життя
славнозвісного Робінзона Круза, його друг і товариш П'ятниця вважав, що рука не тільки працює, а й думає. Робінзон Круза, як нам відомо, був цивільною людиною і вчив у П'ятницю, що думає голова, а рука лише виконує її накази. Говорячи філософською термінологією, ми констатуємо, що духовність і мислення є рушійною силою в структурі людини. Тому сутність людини в давній та античній філософії зводилася до духовного фактору. По-дев'яте, з позицій аксіології як науки про цінності, варто зазначити, що найвищими цінностями філософи вважали речі, які приймалися в якості першої основи та рушійної сили, встановлені та розвитку людини, людства та Всесвіту. Переважного значення в давню та античну добу надавалося духовним речам. Чому? Адже духовним чеснотам нема кінця, вони не обмежені, і здавалося б, що можна ними й нехтувати. Матеріальні речі обмежені, їх завжди не вистачає. Тому варто дорожити ними, саме цими матеріальними речами. Але духовні цінності, перш за все моральні, домінують в філософських колах давніх і античних мислителів. Швидше за все, гонитва за матеріальними цінностями нічого доброго не приносить людям, окрім жадібності, заздрості, агресивності, братовбивства. Культ духовного фактору в житті людини і людства набуває особливого розвитку в середньовічній філософії, до якої ми згодом підійдемо. По-десяте, не можна не наголосити на тому, що філософія завжди була практичною. Її праксіологічна цінність виявлялася і в філософських поглядах, уявленнях та вченнях давніх та античних мислителів. Кожен філософ прагнув конструктивно вплинути на життя своїх співвітчизників. Особливої уваги надавалось побудові ідеального суспільства, як зірця. Цією проблемою опікувались всі без винятку. Тому неможливо когось виділити окремо. Справа в тому, що не про кожного мислителя до нас надійшла інформація в повному обсязі. Найбільш детально до нас дійшли проекти Платона та Арістотеля, викладені ними в їхніх творах «Держава» та політика. По-одинадцяте. Давня Китай-Індія та антична Греція і Рим, філософії, філософські школи мають різний рівень розвитку, особливо в галузі ірраціонального освоєння світу. Тут, на наш погляд, релігійно-філософська традиція набула такого розвитку, що деякі її положення і по сьогодення викликають захоплення європейців. Ми бажаємо і мусимо засвоїти досягнення давньої індійської та китайської філософської думки. На прикладі давньої та античної філософії ми переконуємося у справедливості слів Йоганна Гьоте
що саме філософія є ведучою, а мистецтво, релігія та наука – ведомими. Але, як говорив Георг Гегель, істина завжди конкретна. І вона в певних конкретно історичних обставинах може бути на боці будь-якого типу світогляду чи певної історичної філософської школи. Дякую за увагу. На все добре.